Від ялинкових небезпек переходимо до їхньої краси. Зелена красуня – це незмінний атрибут новорічних свят, і традиційно її прикрашають кульками. Запорізька майстриня створює унікальні вишиті, що 100% стануть прикрасою новорічного дерева. Прикрашання новорічної ялинки – це особлива мить для кожної родини. Хтось вбирає зелену красуню у раритетні кульки-гірлянди. Дехто має традицію щороку купувати нову прикрасу. Особливо, якщо вона створена з душею. Вже 3 роки Ія Швидка власноруч створює ось такі вишиті кульки, кожна з яких існує в єдиному екземплярі. Жінка каже, ідея створювати новорічні атрибути прийшла раптово. На каком-то из конкурсов внучка танцевала, и девочки говорят, я говорю, так хочется вышивать, я не знаю, Новый год, и надо что-то еще. Они говорят, а шарики? Выходит, довольно-таки он дорого, потому что, во-первых, если я применяю стразовую цепь, она дорогая, именно страза хорошая, у меня 90 гривен шарики. А такі великі кульки коштують до 150 гривень. Варто сказати, матеріалу на іграшку витрачається чимало. В першу чергу, це сама вишивка. А ще тканина, стрічки, стрази тощо. Майстриня провела нам майстер-клас з виготовлення унікальної прикраси. От пінопластовий шарик. Це я вже вишивка зроблена. Шарик розрізається. Ножом краще всього. От розрізається у нас по центру. Є велюр, кусочок. Тепер треба зробити так, щоб його туди затолкать. Можно использовать спицу. Теперь у нас шарик двухсторонний. Надо же его украсить. Теперь есть вот такая вот ленточка вот сюда. Есть вот эту я применяю, чтобы вешать. Ія говорить, подарувати собі святковий настрій прикрасою ручної роботи можна не лише на Новий рік. Замовляють кульки й на хрестини, дні народження чи Великдень. Можуть заказувати який угодно рисунок, який хочеш, для чого, для дня рождения, для рождения ребенка. У мене дівчинка заказала, говорить, у мене подружка должна родити, я хочу з ангелочком шарик. Я ще делаю на Пасху яйця, вот эти самые яйца теж вишиваю, вот теж пінопластова основа. Ія з хендмейдом на ти вже 7 років, жінки 8 онуків, і для кожного майстриня створює унікальний вишитий одяг. Рукоділля стало її життям, яке приносить і спокій, і задоволення. Як і людям, що вбирають оселю прикрасами, в які дійсно вкладена частинка душі.